Друзі, всім привіт! Олег Клопач, пожежний парамедик. Вчора працював капітаном, сьогодні працюю інженером. Провірив всю пожежну техніку. Робота інженера входить, щоб техніка була справна, щоб працювали тормоза, щоб була вода і піна в пожежній машині, медичне обладнання і всі інструменти, які повинні бути на місці. Після цього вся інформація заноситься в комп'ютер в електронному форматі. Паперів не пишемо. Ми папери вже роками не пишемо. Давайте глянемо відео, скільки часу мені займає повністю заповнити ці документи. Заповняю документи після того, як провів інспекцію пожежної техніки. Ось так займає приблизно одну хвилину часу. Робота моя як інженера-водія не входить, щоб ремонтувати машину, пожежну машину. Моя робота тільки, щоб машина була справна. Щоб я розумів якусь причину, чому машина несправна. І якщо маленька причина, можна поправити це, поміняти якусь лампочку, або долити масло в мотор, наприклад, або в трансмісію. Це максимально, що ми робимо. Якщо вище цього проблема, цією проблемою займається механік. І механіки працюють в іншому відділі, в них є свій гараж і запасні пожежні машини. Ось десь так. На даний випадок проблем немає, ми працюємо. Друзі, якщо ви не підписались на мій канал, я вас запрошую, підпишіться, поставте коментар, поширте відео. Дякую за ваш час, бережіть себе, сухих вам рукавів і бажаю всього найкращого. Ready for that. Щоб виграти приз вам, друзі, наклейки. У мене наклеєчка для вас є. Коментар оставте. Helicopter. На любій мові. Helicopter. Коментар.